Вітаю, в ефірі новини. У студії Діана Ярошенко. Мінімальні пенсії та зарплата наступного року можуть збільшитися. Це заплановано в проєкті бюджету, який Кабмін подав Верховній Раді на друге читання, розповів прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Мінімальну платню планують підвищити на 500 гривень – до 4723 гривень. Мінімальна пенсія, згідно з проєктом бюджету, становитиме 1672 гривні. Середній курс долара в кошторисі не закладено, але в макропрогнозі уряду – це 27 гривень за долар. Грошей на субсидії всім, хто її потребує, теж має вистачити, сказав прем'єр. Протягом останніх тижнів було багато інформації про те, що ніби в наступному році не передбачаються гроші на пенсії, будуть зменшені субсидії і так далі. Тому це неправда. Наша задача по субсидіях полягає в тому, щоб малозабезпечена сім'я, домогосподарство в середньому не витрачали на комунальні послуги більш ніж 15% від свого сукупного доходу. Щодо інших видатків, за словами прем'єра, на освіту планують витратити більш як 145 мільярдів гривень, що майже на 23 мільярди більше, ніж 2019-го. Видатки на національну безпеку та оборону становитимуть понад 245 мільярдів гривень. Це майже на 40 мільярдів більше, ніж цього року. Загальні видатки на охорону здоров'я – 113 мільярдів гривень, на соціальні виплати – більш як 293 мільярди, а на ремонт та будівництво доріг планують надати більш як 73 мільярди гривень. З'явилися в доопрацьованому проєкті кошторису і субвенція на соціально-економічний розвиток регіонів. Це 2 мільярди гривень, а на Державний фонд регіонального розвитку витратять 7,5 мільярдів. Три меморандуми про співпрацю підписали литовці з тернополянами під час бізнес-форуму «Литва-Україна. Досвід Європейського Союзу для Тернопільської області». Захід відбувся у Тернополі. У складі литовської делегації були 15 осіб. Більше про це дивіться далі. 12-та година розпочинається форум «Литва-Україна. Досвід Європейського Союзу для Тернопільської області». Під час форуму учасники планують обговорити співпрацю у чотирьох сферах – освіта, екологія, інфраструктура та енергетика. Перший меморандум, який підписали під час форуму про співпрацю між облдержадміністрацією та Вільнюською торгово-промисловою та ремісничою палатою. Підписали документ голова облдержадміністрації Ігор Сополь та президент Вільнюської торгово-промислової та ремісничої палати Сігітас Леонавічус. Що дасть області підписання меморандуму, розповіла начальниця управління міжнародного співробітництва та фандрайзингу облдержадміністрації Оксана Качурівська. Ми дуже сподіваємося, що враховуючи те, що Тернопільська підписала меморандум саме з торгово-промисловою палатою, ми зі свого боку будемо координувати діяльність нашого місцевого бізнесу і очікувати, що Вільнюська торгово-промислова палата буде шукати нам контрагентів для нашого бізнесу для продовження співпраці. То це може бути і інвестування в спільні проекти, це може бути і створення спільних українсько-литовських підприємств, це може бути налагодження експортно-імпортних поставок і може бути, наприклад, також спільне виробництво будь-якого якогось іншого продукту. Ще два меморандуми, які підписали учасники форуму про співпрацю між навчальними закладами Литви та Тернопільщини. Один з них підписали проректор Міжнародного університету Литви Наталя Захарова Науседе та проректор Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Григорій Терещук. Другий меморандум підписали директор Вільнюського коледжу Жеманте Янка Ускене та директор Тернопільського коледжу Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полюя Володимир Калушка. В першу чергу це дає обмін студентами, що студенти мають змогу поїхати туди, отримати іншу спеціальність, отримати нову, освоїти нову програму. Друге, що є можливість прийняти участь в їхніх конференціях, обмін викладачами. Надзвичайний і повноважний посол Литовської Республіки в Україні Маріус Януконіс пояснив, чому співпраця між навчальними закладами Литви та Тернопільщини буде вигідна обом сторонам. Це вигідно нашим університетам, коли вони мають багато студентів, багато українських студентів від'їжджає за кордон навчатися. Як мінімум, частина тих студентів повертаються і вони приносять свій західний досвід, нові навики для сучасного розвитку країни. Начальник управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації Орест Сінгалевич розповів, що прийшов поспілкуватися з литовськими колегами про те, які новітні технології могли б поліпшити стан екології Тернопільщини та запозичити їх досвід. Цікавлять автоматичні системи контролю за якістю стічних вод, які скидаються після очистки.
Ну і зрозуміло, може через Литву ширше виходити на програми Євросоюзу з підтримки України в плані розв'язання екологічних проблем. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами президента Вільнюської торгово-промислової та ремісничої палати Сігітаса Леонавічуса, Литва та Тернопільщина почали співпрацювати 10 років тому. Це вся інформація на цю мить. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.